І наші латифундисти зараз під ці лозунги комплектують собі серйозні пакети. Для того, щоб потім продати тим, про ким вони лякають. Ви згадали про це опитування, 50 тисяч респондентів, це дуже велике опитування. Це серйозна вибірка, і для цього знайшлися гроші. У вас, якщо образно говорити, золота валіза досліджень для тих, хто буде змагатися у цих перегонах. Вона вам потрібна? Дайджест цих досліджень. Ви хотіли б бачити її? Ви в ефірі хочете озвучити? Так ви Ні, я в ефірі не хочу озвучити. Я хочу вам потім, ви дасте мені електронну пошту, я вам перекину. А потім, щоб ви вже, знаєте, щоб ви розуміли, що антирейтинги, які наші політики дуже ховають, то вони зашкалюють у всіх тих, хто зараз там каже про свої спойлер від Єханурова. Антирейтинги зашкалюють. А у вас таке дослідження є, так? Так. Станом на який час? Це лютий місяць. Лютий. Це лютий, це саме, я скажу так, користуватися ними будуть найближчі 3-4 роки. Ви ще одне, я так розумію, будете робити ближче до виборів. Це будуть такі, знаєте, додаткові. Не стільки ґрунтовно зробили, що можна 3-4 роки, так? Да. Дивіться.